У Києві на вулиці Новокостянтинівській, що на Подолі, дорогу не поділили мотоцикли з автівкою. За попередніми даними, водій двоколісного влетів у «Шкоду». Від потужного удару байк перелетів через бордюр та зніс дорожній знак. На жаль, поспілкуватися із мотоциклістом та почути його версію нам так і не вдалося, бо коли приїхали репортери, чоловіка вже забрали до лікарні. За словами свідків, він був без свідомості. Один зі свідків продемонстрував нам відео з реєстратора. На кадрах видно, що мотоцикліст маневрує дорогою, а вже за мить біля автозаправки врізається в машину. Водій «Шкоди» не на жарт перелякався, заявив, що за 13 років кермування жодного разу не потрапляв у ДТП, а тут ще й аварія із постраждалим. Їхав кілометрів 20 за годину, включив завчасно правий поворот, почав повертати на заправку. Перед тим, як повертати, дивився в праві зеркала. Зі слів керманича «Шкоди», ДТП спровокував саме мотоцикліст. Мовляв, був неуважний, не дотримувався правил дорожнього руху та хотів різко проскочити між АЗС та автівкою. Натомість каже, що сам діяв за всіма правилами, переконався у безпеці на дорозі і лише тоді став повертати. Аж раптом удар. Нічого не було. І в момент повороту, я не знаю, звідки він вискочив, цей мотоцикліст. Він проскакував між мною і бровкою і хотів, мабуть, проїхати прямо, вдарив він мене в переднє крило. На місці дорожньої пригоди також працювали слідчі. Тепер вони мають дослідити відео з камер спостереження та встановити, хто ж саме порушив правила дорожнього руху та спричинив ДТП. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.